Частина мешканців Франківська та жителі Галича і Яремче можуть залишитися без тепла. А все тому, що тамтешні теплопостачальні компанії все ще не отримали лімітів на блакитне паливо. Про таку ситуацію повідомили у Івано-Франківськгазі. Кажуть, нині відсутня жодна інформація про укладення договорів НАК «Нафтогаз України» з цими підприємствами щодо передбачених обсягів використання газу. Тому вони нині у зоні ризику. Якщо відбудеться якась затримка подачі тепла населенню чи соціальним закладам, то виною тому буде або постачальник НАК «Нафтогаз України», або споживачі, які своєчасно не провели відповідні процедури, передбачені законодавством. Щодо Івано-Франківська, то тут ліміти не отримала Станіславська теплоенергетична компанія, яка забезпечує опаленням середмістя та прилеглі райони. Газовики кажуть, не раз попереджали про загрозу і закликали врегулювати відносини з постачальником блакитного палива. Ми просимо всі теплопостачальні підприємства, які сьогодні не уклали договори і не отримали номінації, значить, максимально швидко включитися в роботу, укласти відповідні договори і налагодити відносини зі постачальником НАК «Нафтогаз України». Крім того, до речі, за словами газовиків, у подальшому ситуація може бути ще гіршою. З 1 грудня НАК «Нафтогаз України» отримає право ініціювати припинення подачі газу тепловим компаніям, які матимуть заборгованість, навіть якщо температура на вулиці сягне позначки у мінус 30 градусів морозу. Іларіон Іваненко, Віталій Савчук, телеканал 402.